Ні закриттю відділень Укрпошти у селах. Депутати Одеської районної ради підтримали звернення до прем'єр-міністра та міністра інфраструктури щодо закриття стаціонарних відділень пошти у селах області. В Одеському регіоні мобільні відділення почали з'являтися у 2020 році. Вони курсують за більш ніж сотнею маршрутів два рази на тиждень. Решту днів вони перебувають у 13 місцях базування. Такі автомобілі обслуговують 964 села, але, як показує практика, повністю замінити стаціонарне відділення не можливо. Жителі сіл скаржаться на несвоєчасне отримання газет та пенсій. Літнім людям важко дістатися до автомобілів, які чергують всього кілька годин. Українське село, на жаль, поки що не готове до цих новацій. Не готове ні по покриттю інтернет, ні по дорожньому покриттю, ні по, в принципі, самій. Ну, скажімо так, основний контингент, хто користується цими стаціонарними поштампами, це люди пенсійного віку. Це якраз те саме населення, яке проживає в маленьких цих селах. Зараз позбавити їх послуг таких, цілий спектр послуг надають поштампи, так? Мабуть, це навіть не людяно, я би сказала. Як компроміс, Укрпошта пропонує територіальним громадам узяти частину витрат на утримання стаціонарних відділень у селах, де проживає менш ніж 2000 осіб. Громадам пропонують сплачувати все, крім заробітних плат. Йдеться, зокрема, про ремонти та закупівлю обладнання.